21 червня на території Державної служби охорони знову розпочалися будівельні роботи. Мешканці, які проживають поруч, одразу повідомили про це поліцію. Ірпінський депутат Сергій Глиняний також одразу приїхав на місце подій. Люди почали дзвонити, казати, що тут продовжуються чи починаються якісь будівельні роботи. Розпочалися тут якісь роботи незрозумілі. Стоїть екскаватор на території, ходять люди, нібито розміткою займаються території. На жаль, зараз нікого немає. 102 я зробив виклик. Поки що, значить, ніхто з представників влади там не прийшов. Згодом з'явився й представник забудовника «Альфа-Бут», який наголосив, що це законне будівництво. Я не знаю, хто говорить, що це незаконне будівництво. Цей коментар ви можете отримувати в того, хто так говорить. Я із свого боку скажу, що той, хто так говорить, він грубо помиляється. На це будівництво є всі необхідні дозвільні документи. На сьогоднішній момент нашим підприємством отримано містобудівні умови та обмеження. 21 травня 2018 року вони були видані відділом архітектури міської ради, виконкому міської ради. І зареєстроване повідомлення про початок будівельних робіт. Нагадаємо, нищення дерев та спроби будівництва на цій ділянці розпочалися ще минулого року, але були припинені через активний спротив громади та втручання прокуратури. Проте наприкінці березня 2018 року апеляційний суд Київської області залишив у силі рішення Ірпінського суду про зняття арешту з ділянки ДСО. Вже тоді депутат Київської обласної ради Ігор Домбровський прогнозував подальші дії забудовників. Про сприйняття рішення сьогодні можуть туди, і я думаю, будуть намагатися заїхати і забудувати цю ділянку, знищивши ту останню зелену оазу, яка там знаходиться в тому районі. Історія досить така довготривала по цьому району. Я пам'ятаю з дитинства цю ділянку, я пам'ятаю ще цинічно зараз забудований комплекс, який знаходиться далі трошки, там, де раніше у нас РАКС був і редакція газети була. Там так само були столітні дуби, сосни прекрасні. Це, на жаль, вдалося їм забудувати. Зараз це якби продовження. Наразі місцеві жителі написали заяву в поліцію. Журналісти «Погляду» і надалі будуть стежити та інформувати, чи дасться місцевій громаді та активістам надалі протистояти черговій багатоповерховій забудові. Аліна Кожух, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».